Більше поговоримо про депортацію українців. За рішенням Верховної Ради від 18-го року у другу неділю вересня на державному рівні вшановують роковини депортації примусового виселення автохтонних українців з Лемківщини, Насяння, Холопщини, Південного Підляшшя, Любашівщини і Західної Бойківщини з 44-го по 51-й рік. Мова про приблизно 700 тисяч українців, за даними Українського інституту національної пам'яті. До нас завітала Ірина Яремчук, координаторка ініціативної групи з визнання депортованих українців. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго вечора. А також Олександр Венгернович, голова Всеукраїнського товариства Лемківщина. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий вечір. Мабуть, з пана Олександра почну. Перше запитання таке провічне, мабуть. Вже 77 років минає з того часу. Вчора в неділю, так, біля пам'ятника жертв депортації збиралися люди. Мені цікаво просто, скільки з тих людей, що там збиралися, прийшло ще отих справжніх лемків, як ви? Скільки їх ще є? Коли я виступав, я сказав, що можна порахувати на пальцях. Дуже мало залишилося людей, які ще пам'ятають хоч трошки, тобто були учасниками оцієї депортації. Дуже мало. Це, рахуйте, що 77 років, значить, не так багато дожило до цього часу. Але якщо ми сьогодні будемо просто багато говорити про пам'ять, про там вшанування пам'яті, про те, аби та пам'ять, про боротьбу за цю пам'ять, молодь темою лемків і взагалі проблемами там депортації зацікавлена. Молодь має на увазі от ваші нащадки, так, там вже діти, внуки і правнуки лемків, тих лемків, які застали ці події. Ну, питання дуже таке гостре в цих питаннях, тому що я не хочу сказати, що вся наша молодь заінтересована чи хоче знати про депортацію, але в більшість випадків хочу сказати, що так. Вони інтересуються долею наших батьків, дідів, тому що це майже повсякденно говориться про це, про в сім'ях, де є депортовані, чи які мають ті чи інші відносини. Якщо візьмемо ми кількість людей, які приходять на фестиваль Монастирська, це біля 25 тисяч, процентів 70-80 – це люди, уже які народилися тут. Значить, будемо говорити про це, що все-таки люди інтересуються. А коли взяти серед артистів, які виступають в Монастирських на сцені, це процентів 85-90 – це вже молоді. І дивно також є, наприклад, в Монастирських, тільки що ви показували про музей, створений біля 120 учасників колективу, співочі і танцювальні. Це говорить про це, про цей інтерес оцієї молоді до тих подій. Про інтерес молоді. Пані Ірино, по роках може бути вам внучкою десь, правда, приблизно. Чому ця тема вас зацікавила? Чи не маєте ви якихось історії про депортацію у своїй сім'ї? На жаль, маю таку історію. Мій дідо також був депортований. Він проживав разом з своєю сім'єю. Він був лемком, не лемком? Він з Надсяння, з території Надсяння. Проживав в селі Розбуш-Лугий Ярославського повіту в Польщі. І ще будучи маленьким, його разом з сім'єю примусово перевезли на Україну. Він розповідав про те, як це було, і це було дуже страшно. Насправді, коли їх везли товарними вагонами, коли не було що їсти, коли не було навіть туалету в тому вагоні, це умови, ну, насправді, не для людей. І я вважаю, що це злочин проти людськості в цілому, так, і проти українського народу, зокрема. І одного разу ми спілкувалися з однодумцями такими, патріотами нашої держави. І десь в розмові виплила ця тема, і Ігор Предко, добрий колега, запропонував все-таки зробити якісь такі кроки, щоб ту депортацію хоча б держава визнала. Тому що 30 років минуло, але нічого, по суті, в цьому напрямку майже і не зроблено. Дивіться, я хочу тут уточнити. Я от просто так і підготувався. Чому ви називаєте це невизнанням і чому кажете, що
це не зрозуміло, що це було не переселення, воно так називалося, так? Але ви вважаєте, що це не було переселення. Я з вами згідний, це було депортація. Чому держава це не визнає? Чому ви думаєте, що вона не визнає? Якщо, от, наприклад, це рішення про вшанування там роковини пам'яті від 18-го року, воно є. Це, по суті, лише постанова Верховної Ради про відзначення Дня пам'яті, але є законодавча певна база, і на даний момент діє закон про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою. На превеликий жаль, він поширюється лише на кримських татар. І вже є запропоновані два законопроекти у Верховній Раді, яким передбачається поширення його дії також на депортованих українців з-за Керзоння. Так? Ну, постає логічне запитання, чому кримські татари визнані депортованими, українці, які проживали на етнічних українських землях, не визнані до сьогодні. А давайте запитаємо, я продовжу, пане Володимире, чому отака несправедливість вас тривожить? Чи тривожить вона взагалі? І чи потрібно вам якесь визнання, невизнання? В товаристві «Лемківщина» я вже десятки років. Угу. Від самого початку. З 90-го року. 90-го року, коли було створено Тернопільське товариство «Лемківщина». Спочатку воно було, наче метою було це відродження культури. Але політичного питання в нас не було. Угу. Аж потім, через років 5, товариство поставило питання і політичне питання, бо тому що визнання нас депортованими, надання політичної оцінки цим подіям – це політичне питання. Ми у свій час, в 90-х роках, зібрали 26 тисяч підписів. І відправили ми, значить, до Верховної Ради. Але тоді не було закону про це, щоб, значить, ініціювати оце питання. І вони так захоронили. Хоч ми робили все можливе і неможливе для цього, щоб оці підписи були публічно опубліковані. Чому, значить, це питання не розглядалося? Будемо говорити так, що за початках України, нової України, в Верховній Раді було більшість 239 – це комуністи. Угу. Комуністам не було доцільно себе критикувати чи визнавати оце питання, тому що справа депортації була в їхніх руках. Все робилося в Кремлі. Їхніх рук справа. Їхніми руками. А потім комуністична партія трансформувалась в регіонали. І скільки б ми не говорили, і ці регіонали, там було багато комуністів, вони також не хотіли себе, значить, робити все для цього, щоб визнати. А от дивуюся тепер, уже останніх там 8 років, коли, значить, ми могли це зробити, на жаль, цього не зроблено. Але все-таки 700 тисяч депортовано на схід і захід. Все-таки ми прагнемо справедливості. Все-таки ми хочемо, щоб було сказано, що вибачте за цю трагедію, тому що Україна є спадкоємницею Української Радянської Соціалістичної Республіки. Хоч це вирішувалось хитро і в Кремлі, але все-таки вона юридично, Україна, є невідповідальною, а може це зробити. І зробити крок, я думаю, невже це тяжко, вибачитись? Добре, я вас почув. Ми почули, що для лемків це принципове питання і це важливо. Пані Ірино, я про цифру хочу уточнити. Ви теж збираєте тепер 25 тисяч підписів. Чому саме ця цифра і кому вона має бути цікава, якщо назбираються ці люди? Це ми спільно з товариствами, так, і Лемківщиною, Надсянням, Бойківщиною, Устриками, Холмщиною і багатьма іншими, які об'єднують депортованих, підготували якраз звернення і до президента, і до голови Верховної Ради. І до проханням... кожного депутата. Так, і ще окремо звернення до кожного депутата. Ми хочемо достукатись, знаєте, щоб нас нарешті почули. І це також та цифра, яка має, скажімо так, більшу юридичну вагу, і це звернення, воно вже обов'язково є до розгляду, і ми очікуємо на відповідь. І ця відповідь, цей результат, він і буде таким лакмусовим папірцем, що куди ми рухаємося взагалі? Бо це є в нас зараз війна така, де кулі, так? Ми розуміємо цю війну, але є війна ідеологічна, і ми її маємо не програти. І нарешті за стільки років, ну, ми маємо цього добитися. Добре, якщо ну, умовно проігнорують вас, що робите? Ми не зупинимося. В нас, знаєте, така ініціативна група, ви бачите, що це люди, які
які будуть боротися доти, доки це не станеться. Багатьох вже, на жаль, з депортованих немає в живих. Але є діти, є внуки, які пам'ятають, яким переданий цей біль, ця несправедливість. І це, врешті-решт, ну, є дуже багато способів, скажімо, демократії, які ще можна використовувати, окрім звернень, акцій, ще багато варіантів, що можна робити. Я продовжу по цьому питанню. Прошу. Це звернення є до президента. Чому? Він може ініціювати про достроковий розгляд Верховної Ради. Оці підписи, звернення до нього 25 тисяч, згідно законодавства, його спонукують, заставляють його звернутися в Верховну Раду, розглянути оце питання позачергово. Оце і все, в цьому найбільша є наша мета, звернення до президента, але ми звертаємося і до Верховної Ради, і до кожного депутата, щоб вони знали, що таке буде. Добре, а цих от 25 тисяч людей, це хто? Це мають бути от представники тих... Всі, хто має бажання. Це громадяни України, які громадяни є повнолітніми, України, які можуть висловити свою громадянську позицію і підтримати прийняття такого закону. Як це підписання відбувається? Це десь, ну, треба фізично підписатися на якомусь папірці, чи це, можливо, якісь електронні сервіси? Як це відбувається? Це, власне, паперові підписи. Ми їх передаємо, пересилаємо і електронками, і на Viber, і всіма доступними для людей способами. Нам ці такі вже підписані листи передають з Одеси, з Бахмута, з Києва, ну, зі всіх куточків. Не лише з Тернопільщини, де дуже багато було депортованих. По суті, географія дуже широка і були розкидані по всій Україні. Я підтверджую це, пані Іра, що... Ми робимо добру справу для людей в ім'я справедливості, і що зацікавлені молоді люди, мене це дуже хвилює позитивно, щоб все-таки не тільки ми, хто ще пам'ятає, але й молодь, вона хоче, щоб була справедливість заради їхніх батьків, дідів. Тому що викинути за національні ознаки людей з етнічних нас їх земель, це щось надзвичайне. Бачите, це з того, що я починав, чи молодь цікавиться тою проблемою, та? Це значить цікавиться. Я хотів, дивіться, ви вже сказали кілька слів про закон, якого там потребує, щоб він просто існував вже, так? І я ще от на вашій фейсбук-сторінці партії, та, побачив, що ви вимагаєте справедливих компенсацій для власне тих, хто, кого депортували, і їхніх нащадків. Про що мова? Які компенсації? По суті, в зверненні є дві вимоги, так? І наші пропозиції до закону – це перше – дати політичну правову оцінку, про яку вже згадував пан Олександр. Факт визнання просто. Так, факт визнання, що це було примусове переселення, тобто депортація за національною ознакою, а не добровільна. А друга – це якраз компенсація. Оскільки в нас, якщо ми рухаємося все-таки до розвинутих європейських країн, там дуже є висока повага до інституту приватної власності. Ми розуміємо, що в тих всіх людей було забрано все, що в них було. Це дім, це худоба, це землі. Багатьох з них було дуже, так, багато цієї приватної власності, і ніхто не вибачився, і ніхто нічого не повернув. Якщо ми звернемося до польського досвіду, ми розуміємо, що цей обмін населенням був взаємний, так само поляків переселяли примусово в Польщу. Там зараз, на даний момент, згідно законодавства, людям компенсовують, держава Польща компенсовує своїм громадянам до 20% від вартості того майна, яке вони залишили тут. Тому ми пропонуємо аналогічно, щоб Україна, як правонаступниця УРСР, виплатила грошові компенсації депортованим, або, якщо їх вже, на жаль, немає з нами, тоді їхнім спадкоємцям, дітям, внукам певний відсоток від вартості того майна, яке було залишене. Пане Олександре, ну, я ще продовжу. Скажіть, та, добре. Пані Іра, коли говорила, вона сказала, як це було в товарних вагонах їхати. В товарних вагонах поміщали дві і три сім'ї. А в нас були люди багатодітні. Це в нас не було одна дитина чи дві, а це було п'яти, шести. І представте собі, коли три сім'ї, це мінімум 12-15 чоловік. Пані Іра сказала, ні туалету, ні пічки, готові ті їсти. Люди зупинялись на станції, вибігали, поїзд пішов, тому що ніхто не об'являв, коли їде іще. Це 500 кілометрів нас везли понад місяць. А хто їхав на схід, це до 2 місяців. І як же тут не залучити людей, які зазнали оцієї моральної, вбивчої моральної, розумієте, коли тобі об'являють, що ти ніхто,
ти повинен звільнити, ти повинен, значить, залишити свій рідний край, залишити все, і ти маєш їхати. Розумієте, оце питання, тому що одним давали тиждень, а другим давали і 2 години, коли рік 46-й рік. Людям давали вже, тому що в 45-му році, в другій половині, були введені війська. Для примусового вже абсолютно, тому що люди не хотіли. Пане Володимире, тут гуляли банди, палили. Пане Олександре, дивіться, наскільки я так читав і орієнтуюся, то по документах передбачалося, що сім'я може з собою забрати до 2 тонн якогось майна. Де-факто того не відбувалося абсолютно. Я розумію це. Частково було. Ну, хтось щось забирав, так. Комусь на фіру, що міг ти забрати? Хтось мав тиждень часу, хтось взагалі не мав часу, бо треба було. А потім військові допомагали, пришвидшували ці так депортації, від'їзди. По ідеї, також мала бути якась там оцінка того майна, яке люди залишали, і плюс-мінус те саме мали би десь давати на новому місці. Приблизно, наприклад, мали оцінювати, скільки там лемок умовно володів гектарами землі, і те саме мали дати на новій землі, та вже десь на східній Україні. Того не відбувалося. І оцінювання того майна, мабуть, не робилося. Як робилось. Можна зараз? Робилося таке? Я хотів запитати, як можна стосовно пані ідеї пані Ірини оцінювати, якось там компенсовувати вам щось, якщо не оцінювали тоді цього майна? Чому не оцінювали? Робили оцінку, тому що написано вартість майна хати стільки-то. Але хто робив оцінку? Ну, то зацікавлено. Розумієте, це не комісія. Ніхто прийшов собі з гміни, чи значить, староста, чи хто там прийшов і сказав, оце буде франко-стеля, оце буде коштувати 5 тисяч. А чи буде коштувати? І нікого не питали, ти не мав права ні оскаржувати, ти не знав ні твої оцінки. Тобі дав екзекуційний лист і записали, і виїжджай. Так само і тут, коли ми приїхали, так само, розумієте, хто давав оцінку? Коли, то ще тим, хто, от, наприклад, моя родина приїхала сюди зразу, а ці, що попали в степи України на схід, вони втікали, то хто їм дав оцінку? Вони залишили там абсолютно все. Угу. То хто їм? Оце питання. В п'ятницю була науково-практична конференція в державному нашому, Тернопільському державному архіві. І я там побачив амбарну книжку, де описано, хто що отримав. Щось буде взято із цієї книжки, щось не буде, щось буде. Ми самі не знаємо, як це станеться, питання. Але пані Іра сказала, що найкраще, коли буде якась умовна компенсація від вартості, так, як зробили поляки. Тому що ми сьогодні брати довідки, шукати, хто що, це майже неможливо. Угу. Ти мало хто оце за матеріальне, але крім того, що тут хтось отримав, хтось не отримав будівлі, але там ми залишили меблі, сільськогосподарський інвентар весь, там залишили все, що не можна було взяти. Що ти міг взяти на фіру? Якщо давали комусь тиждень чи 3 дні, ну що ти міг взяти? А люди ще мали обов'язки брати дзвін, брати церковні, всякі приналаддя. Це кожне було, кожне село. Коли їхало, наприклад, мої батьки везли також. Біля 200 елементів церковного вжитку в монастирськах було передано в церкву. Значить, кожен мав обов'язок ще крім цього взяти. А ще взяли зерно, батьки мої брали ще зерно, це як майбутній посів. Угу. Це ніхто не мав права доторкнутися, там 50 кг, чи 60, чи 20. Це було НЗ. Ти був голодний, але ти не мав права, батько не дав права брати. І тому що всі треба чекали... Треба було зберегти, щоб мати чим потім засіяти. Закінчи, бо інакше ти пропадеш зовсім. Пані Ірина про поляків почала говорити. Я ще одне запитання, у нас зовсім мало часу. Наскільки там це зараз тема взагалі там обговорюється? З польсько-українські стосунки в тому плані історично ми доволі там складні. Там можемо згадувати там Волинську різню і там, ну, словом. Чи вони називаються депортаціями? Бо ми розуміємо, що це був такий договір і поміж польським урядом, і поміж радянським.
Наскільки я розумію, оскільки вони визнали депортацію стосовно своїх громадян, то очевидно, що ці події були передбачені однією угодою, однією комуністичною владою, то однозначно, що є розуміння, що це була депортація. Польща була і є, я сподіваюся, таки нашим таким стратегічним партнером. Тому тут якимось чином ми не вимагаємо жодних компенсацій від Польщі. Ми розуміємо, що це апріорі. Інколи люди, коли починають там читати якісь інформацію, вони кажуть, ой, давайте, ми не хочемо сваритися з поляками, ми абсолютно, ми хочемо з ними дружити. Ми говоримо про відповідальність своєї держави перед своїми громадянами. Я чому так запитав, просто от про кримських татар дуже вже багато говорять на міжнародному рівні, та там Джамала 1944 пісня, і ну, вже про це всі знають. От можливо, якось так теж треба працювати з цією темою і на міжнародному рівні, на майбутнє, так? Пане Олександре, можливо, ми хотіли у свій час з керівництвом татарів в Верховній Раді з керівниками, щоб був один закон. Співпрацю таку організувати. Співпраця і створення одного закону. Ну, факт то, що татари – це є національність. А ми – етногрупа українського народу. Українці. І вони не були згідні з цим. Так що кожен пішов своєю дорогою. Щодо польської сторони. Ми всі знаємо, що в 47-му році польська держава, вже вона була вже державою, тому що до 45-го року вона була ніхто. Тому що цей польський комітет національного визволення, це була громадська організація, яка підписувала договір. Вона не мала права підписувати. Це все фейк. Але ми жили на своїх українських етнічних землях. Ми жили там споконвіку. А поляки жили не на своїх етнічних землях, а на українських. Які вони сюди прийшли, ну, будемо говорити, загарбання, не загарбання, але вони сюди прийшли. І навіть в 20 столітті десятки тисяч людей, поляків, отримали від польської держави тут землю до війни. Ми на цьому мусимо ставити три крапки. Я можу завершити от, просто цей ефір вашими словами. Ви вже мені їх говорили колись в цій студії. Лемко був, є і буде. Це можна там і про інші етноси говорити, і про українців загалом. Я дякую вам за розмову. Коротко, більше часу не маємо. Ірина Яремчук, координаторка ініціативної групи зазнання депортованих українців, була в нас в гостях. Також Олександр Венгринович, голова Всеукраїнського товариства Лемківщина. Дуже вам дякую за розмову.